Серпень – пора відпусток. У дорогу із собою, окрім купальника, треба взяти і аптечку. Добре, якщо вона не знадобиться, але з нею все-таки спокійніше. Правильно зібрана аптечка на курорті може врятувати відпустку. Що взяти з собою обов'язково, а без чого можна обійтися та як транспортувати ліки? Запитаємо у наших народних експертів. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, які ліки зазвичай берете з собою у відпустку? Обезболювання, від отравлення і все, мабуть. Я не пользуюсь, наприклад. Взагалі нічого? Взагалі. Без ліків їдете? Пантенол, разве що. А моя дівчинка за це відповідає, так що я, да, ніякі не беру. Тоже. Ви не знаєте, з якими ви їдете? Ліки, правильно? Аспірин, а ти пользуєшся взагалі? Ні. Я стрес вообще не употребляю с лекарствами, такие вот за народную медицину. 3-литровый бутылёрчик самогона. А у чому перевозите ліки, у чому транспортуєте? Ну, вообще у нас есть такие вот картриджи заморозка. Вот даже у меня тут не, есть. Не, ну а что ты заморозка? Заморозка, конечно, да? Заморозка. Вот у меня такая есть, вот такие вот пластины. Я ложу ее в холодильник. Оно замораживается, а потом я складываю. А вы какие кількості взагалі от набираете? Минимальный. Минимально, але щоб свіжий і одразу подіяли. Атоксил, нурофен. Может, пластырь. Пластырь, бинт, перекись воды. Йод, да, перекись воды. А куди ви все складаєте? Як перевозите? Пакетики? Кульочок целлофановый. Атоксил. Активированный уголь. Креатин, наверное, и все. Пантенол. Не, у меня большая аптечка, я еду с ребенком отдыхать, поэтому у меня аптечка огромная, я, к сожалению, вам не смогу перечислить все. А що найголовніше повинно бути, як вважаєте, от у подорожі, особливо якщо з дитиною? Ну, якісь ліки від розладів шлунку, щось від опіків, сонцезахисний крем. Ми вже були в відпустці, все вже було. Нічого не брали, ніякі ліки? Ні, взагалі. Сорбенти, від температури і все. І все. А ви що? То же саме, аналогічно. Ніяких. Без ліків. Я взагалі доктор по образованию, поэтому я сейчас преподаю ароматерапию, и у меня есть масла очень хорошего качества, швейцарские, которые помогают мне при любом случае, который может там произойти, ну, например, отравление, переедание.